Поки готуються до зустрічі, давайте будемо говорити на безпекову тему. Тим більше, що українські бійці продовжують контрнаступ на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Вони поступово звільняють тимчасово окуповані території та закріплюються на досягнутих рубежах. Крім того, Збройні сили продовжують оборонятися від ворога на сході та півдні України. Про це повідомили в Генштабі. Минулої доби на фронті відбулося 39 бойових зіткнень. Супротивник завдав 63 авіаційних удари та 47 разів обстріляв з РСЗВ не лише позиції наших військ, а й цивільні об'єкти. Наші військові знищили майже 450 російських загарбників, 6 ворожих танків, 3 бойові броньовані машини, 7 артилерійських систем і засіб протиповітряної оборони ворога. Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ, зараз з нами на зв'язку. Доброго дня вам, пане Ілля. Вітаємо. Пам'ятного здоров'я, худія, слава Україні. Героям слава. Пане Ілля, скажіть нам, будь ласка, на східному напрямку зараз Збройні сили України вдаються більше до контрнаступальних дій чи все ж таки в оборонній позиції? В залежності від напрямку, наприклад, якщо брати Бахмут, то на південному його фланзі ми продовжуємо йти вперед. Наші захисники щодня сотнями метрів звільняють тимчасово окуповані території від ворогів. Там працюють всі наявні сили і засоби. Зокрема, сьогодні дуже гарно відпрацювали підрозділи армійської авіації, нанесли потужне ураження по скупченню особового складу противника. Проте і ворог не полишає спроби відбити раніше втрачені положення, зокрема біля Кліщівки та Андріївки, проте безуспішно. 365 обстрілів завдав противник за минулу добу по позиціям наших збройних сил, та 4 атаки ворога було відбито. 165 окупантів вдалося ліквідувати на Бахмутському напрямку, ще один потрапив в полон. Також ми знищили одну Д-30 гармату та ще 5 складів з боєприпасами. Якщо ж брати Лимано-Куп'янський напрямок, то позавчора там фіксували дещо затишя, оскільки зараз на Луганщині та Донеччині йдуть рясні дощі, що перешкоджає противнику інтенсивно використовувати свою важку техніку. Авіації позавчора не було взагалі. За минулу добу вже 20 разів противник використовував свої Су-35, Су-25 парами. Вони переважно заходять та працюють по нашим позиціям, але бояться залітати в зону ураження нашого ППО. Переважно працюють із своєї території, що, звичайно, позначається на точності та якості їх уражень. 608 обстрілів ворог здійснив на Лимано-Куп'янському напрямку, застосував танки, гранатомети, міномети активно застосовує, також використовує і реактивну та ствольну артилерію, на додачу зі стрілецькою зброєю. Нам вдалося ліквідувати 139 ворогів і ще знищити 13 зразків озброєння та військової техніки, серед яких 2 танки Т-70 та Т-83, одиниці бойових броньованих машин, це 2 БМП-2 та ще один БТР-80 та 4 зразки різних гаубиць та мінометів. Це і МСТА-Б, і 2 Д-20 та 120-й міномет. Серед цікавого вдалося пошкодити скидом міни РЛС «Зоопарк», яка дуже є надокучливою та одною з таких серйозних озброєнь, які виявляють різного типу цілі, та противник активно її застосовував, зараз вже її відмінісували. Також противник намагається зосередити свої основні зусилля поблизу Синьківки та Іванівки, що на Харківщині, та Макіївка, що на Луганщині. Тактика залишається такою, противник намагається заакцентувати великий кулак з особового складу та взяти ще свої танкові підрозділи. Проте наші захисники відбивають всі ці спроби. Зокрема, ми пам'ятаємо про 25 знищених танків, і ми продовжуємо знищувати їх і надалі. Пане Ілля, поясніть, будь ласка, на загал, не так давно відносно в офіційних зведеннях перестали писати дані по Лиману-Куп'янському напрямку, тепер пишуть дані по Лиманському напрямку і дані по Куп'янському напрямку. Очевидно, це не просто так. Ну, тобто, наскільки ми розуміємо, значить, там є якісь рухи, які суттєво відрізняються. Поясніть, будь ласка, ось цей поділ, ну і, власне, чим відрізняються, якщо відрізняються дії ворога на Лиманському напрямку і Куп'янському напрямку, будь ласка.
Ну, дивіться, розділення відбулось перш за все для того, аби розділити ці два напрямки, оскільки вони обидва залишаються важливими для нас і для ворогів, в тому числі, аби простіше було нам управляти цими військами на цих напрямках і ефективніше відбивати атаки. Для цього відбувається цей поділ, аби було максимально ефективне застосування військ, як нашої артилерії, так і авіації, так і противник ніс більше втрати та відбивати його атаки на цих напрямках. Тому, звичайно, противник намагається заакцентувати для нього важливий і Куп'янський, тому що там є залізниця, це логістичне сполучення, так і Лиманський, оскільки через цей напрямок він намагатиметься пробити собі коридор до річки Оскіл. Пане Ілля, на Бахмутському напрямку інформація від 3-ї штурмової бригади повідомляють про те, що взяли в полон командира добровольчого батальйону «Алга» російської армії. Скажіть, будь ласка, такі історії трапляються часто, і наскільки для України це важлива здобич з точки зору обміну? Такі історії трапляються час від часу. Звичайно, що наші хлопці працюють, і коли окупанти здаються в полон, ми, звичайно, що надаємо їм такий шанс, відповідно до всіх міжнародних конвенцій та законів. Звичайно, що ці люди, вони є цінні, перш за все, що вони поповнюють наш обмінний фонд, і більше наших хлопців та дівчат, які зараз знаходяться тимчасово в полоні, ми їх зможемо швидше повернути, оскільки такі кадри, вони вартують значно більше наших хлопців і дівчат, ми можемо повернути їх швидше додому. Так і ще наші спецслужби, звичайно, з ними працюють, проводяться різні допити, там, де ми можемо здобути для себе якусь інформацію. Тому так, ці кадри є важливими, і ми, звичайно, що намагаємося примножувати це, коли є така можливість. Пане Ілля, зараз буду згадувати представника української бригади швидкого реагування «Рубіж» Павла Старожука. Він зазначає, що, до речі, про Бахмутський, так, напрямок. Він зазначає, що окупант дещо змінив тактику саме на ось цьому відтинку і все частіше, мовляв, використовує невеликі групи з 4-8 осіб для обходу українських сил шляхом грамотного маневрування. Чи значить це, що м'ясні так звані штурми від окупантів йдуть в минуле, чи просто додалось варіативності в їхніх діях? Це просто роздроблений м'ясний штурм, я би назвав це так. Звичайно, що важче знищити таку маленьку групу, тому що їх 3-4 людини, і звичайно, що ускладнює попадання. Проте не для наших FPV-дронів і не для наших мінометників. Коли вони йдуть взводом з 30 осіб, то пару залпів 155-х фугасів вирішують це питання рази назавжди. І, звичайно, ентузіазму вже в окупантів йти вперед немає, бо немає кому йти. А 2-3 такі групи, особливо там вночі, звичайно, що їм простіше пробратися, зробити якусь диверсію. Проте і наші хлопці не сплять. Ми маємо багато різних засобів технічних, які допомагають виявляти їх хоч в туман, хоч вночі, хоч за будь-яких інших обставин. Пане Ілля, ми дякуємо вам за те, що ви виходите в ефір і за ваш позитив, який ви приносите нам. І дякуємо вам і побратимам за те, що нас захищаєте, бороните і женете ворога з нашої землі. Я нагадаю глядачам, з нами... перемоги. Обов'язково, тільки так, пане Ілля. Дякую. Глядачам нагадую, це був Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповування військ. І, зокрема, говорили про ситуацію на цьому відтинку, за який і відповідає з інформаційної точки зору пан Ілля.